Тож, всім привіт! Ми вже в ефірі. Мене звуть Максим, я координатор освітніх програм Харків IT Cluster. Я дуже радий вас всіх бачити на нашому класному івенті разом з ХПІ. І тема нашого сьогодні, нашої сьогоднішньої зустрічі – це де в Україні навчають Data Science. Трішечки по ходу будемо розповідати та представляти спікерів, але зараз така коротка інформація, хто ж такий Харків IT Cluster, навіщо він взагалі вас тут всіх зібрав і що ми взагалі робимо. Тож, Харків IT Cluster – це громадська організація, яка допоможе саме тобі, як абітурієнту, побудувати свою успішну кар'єру в IT. Ми на даний момент вже об'єднуємо понад 194 компанії та партнери. Це дуже велика кількість компаній, які працюють для створення, для розробки, для покращення тих чи інших моментів і в тому числі якихось ноу-хау, які допомагають вам. Кожен з вас вже має смартфон, я більш чим впевнений, і саме смартфон розробили айтішники. Тому більшість цих компаній працює для створення якихось додатків або створення якихось плат, наприклад, і так далі. Але ж головним моментом, що для того, щоб це все робити, потрібно розуміти, для кого, яку потрібно аналізувати якусь інформацію. Але про це трішечки згодом. Тож, зараз трішки проект поступає в Харків. Що це за проект, навіщо він і так далі. Зараз іде активна вступна кампанія в Харків і по всій Україні, але ми зацікавлені саме в тому, щоб в рамках даного проєкту люди поступали в Харків, тому що Харків – це як столиця IT, Харків – це столиця студентства, вона була і залишається нею, хоча зараз на дуже складну ситуацію ми працюємо, не зупиняємося, і в рамках цього хочемо сказати, що варто поступати до Харкова. Тут університети працюють, вони нікуди не виїхали, в даному випадку, як і НТУ ХПІ. Трішечки статистики. Як ви бачите на екрані, 510 компаній вже об'єднуються на харківському ринку. Це в Харкові зареєстровано 510. В Харківській області працюють понад 45 тисяч IT-фахівців. Це дуже велика кількість. І саме головне, що 62% фахівців, які працюють в IT, це колишні студенти технічних університетів. Ну, всі інші – це студенти, які не навчалися на IT, але вирішили туди піти. Важливий момент, що 71% мають вищу освіту рівня магістра. Тому вища освіта достатньо важлива і вона дуже затребувана в IT-компаніях. Зараз трішечки про наш канал «Поступити легко». Це канал, в якому ми об'єднуємо всі актуальні новини щодо вступу, тож доєднуйтесь до нього. Зараз в чаті з'явиться посилання на нього, де ви зможете доєднатися та не пропускати всі активні новини. А також ми ще анонсуємо всі заходи, які у нас проходять разом з різними університетами Харкова. Спікером нашого сьогоднішнього івенту, головним спікером, є Олена Хієзер. Олена, ви сьогодні з нами. Да, доброго дня, Максим. Супер. Тоді хочу вас представити. Ви професорка, кандидатка технічних наук і саме головне завідувачка кафедри комп'ютерної математики та аналізу даних. Трішечки згодом передам слово Олені, яка буде продовжити даний захід. І я думаю, що сьогодні ми будемо дізнаватися дуже багато класної інформації як про кафедру, так і про ту спеціальність, яку вона представляє. Нагадаю, хто ще не встиг підписатися на наш канал, у вас є така можливість, також у нас є інстаграмчик і є посиланнячко в чаті. Тож, я передаю слово пані Олені, будь ласочка, і передаю, як кажуть, вам екран для того, щоб ви могли розповісти всю інформацію. Так, дякую, Максим. Вітаю усіх. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, де в Україні, а саме в Харкові, можна здобути такі професії, як Data Scientist, Data Analytic та Business Analytic. Далі, Максим, будь ласка. Це наші спікери сьогодні. Я їх вам представлю чуть пізніше. Далі.
наші студенти, наша кафедра. Я бачу спікерів, які сьогодні будуть виступати. Настю Бойко. Не бачу наших випускників, але це все наші діти. Наступний слайд. Ну, мене вже представили. Отже, я Олена Борисівна Хієзер, професорка, кандидат технічних наук, завідувачка кафедри комп'ютерної математики і аналізу даних. Я вже казала, що сьогодні ми поговоримо, де здобувають такі трендові професії, де можна навчатися, як дата-сайентіст, дата-аналітик, бізнес-аналітик. І причому тут кафедра комп'ютерної математики та аналізу даних. Наступний слайд. І так, хто ж такі бізнес-аналітики? Ну, по-перше, як ви бачите на слайді, це спеціалісти, фахівці, які перекладають потребу замовника на мову програмувальника. Ну, наприклад, в мене є ресторан або в мене є кафе, і я хочу займатися онлайн-доставками. Ми всі з вами хоч раз цим вже користувалися. І зразу ж виникають питання. Це мобільний додаток чи окремий веб-сайт? Якщо мобільний додаток, то на якій платформі? І ще багато-багато запитань. Так ось робота бізнес-аналітика – це зібрати усі вимоги до майбутнього продукту, а потім перекласти це на зрозумілу мову розробника. Ну, на пальцях, як кажучи. Повернемось до нашої онлайн-доставки. Я, як власниця ресторану, вирішила зробити, як я вже казала, онлайн-доставку. Подивилась в інтернеті, прийшла до програміста, до розробника зі словами «Хочу точнісінько, як в Япошки». А він мені відповідає, це як? А де технічне завдання? А що означає точнісіньке? Я не розумію, що від мене хочуть. Я ось тикаю в екран і кажу, хочу точно такий же додаток. Тоді я дзвоню бізнес-аналітику, а він мені вже розповідає, а тобі оця кнопочка знайти дешевший варіант потрібна, так чи ні? А кур'єр оплату карткою приймає? А тобі потрібно, якщо розрахунок готівкою, щоб вказували заздалегідь решту? Ось і ми виясняємо, що з'ясовуємо, що якщо замовник каже точнісінький, але не точно такий же, тобто є різниця. Тому бізнес-аналітик – це та людина, це той фахівець, який врятує ваш проєкт від того, щоб, а ви зробили зовсім не те. Наступний слайд. Так, хто ж такий аналітик даних? Ну, тут вже назва говорить саме за себе. Це фахівець, який працює з великими масивами даних. Тобто, якщо мені треба з великої системи, яка генерує величезну кількість інформації, величезну кількість даних, вилучити якусь конкретну цифру, якесь конкретне дане з цього масиву, то для того мені потрібно і зібрати інформацію, і відокремити, і звести в єдину форму, візуалізувати, навчити комп'ютер будувати на базі цієї інформації вже прогнози та багато-багато іншого. Але більш конкретно про це ми поговоримо пізніше з нашим наступним спікером. Далі. Так. Усім цим спеціальностям навчають на кафедрі комп'ютерної математики і аналізу даних в НТУ ХПІ. Скорочено ми називаємося кафедра КМАТ. Декілька слів про нашу кафедру. Наступний слайд. Кафедра була створена у 2002 році. В цьому році ми мали святкувати 20-річчя. Нічого, ще відсвяткуємо. Ми в це віримо. Ми перші, хто створили освітню програму в області Data Science. Ми перші, які ввели фундаментальну математику, поєднали її з програмуванням та посилили її Data Science. Далі. Кафедра готує бакалаврів та магістрів за освітньою програмою «Інтелектуальний аналіз даних».
Тобто спеціальність прикладна математика, а освітня програма у нас – інтелектуальний аналіз даних. Ну і професії, які ми отримуємо на виходу – програмувальники, інженери Big Data, Data Science, фахівці зі штучного інтелекту, машинного навчання, бізнес-аналітики та багато інших. Далі. Ну, як ви бачите, в нашій освітній програмі є два головних блока. Тобто, нагадую, спеціальність на 113-та – це прикладна математика, а освітня програма – інтелектуальний аналіз даних. І це два головних блока. Один блок – це Data Science і Big Data, і другий блок – це блок бізнес-аналізу. Наступний. Що ж це за блоки? Це блоки вибору. Вже в четвертому семестрі, тобто з другого курсу, наші студенти обирають блоки дисциплін для вузької спеціалізації. Ну і ми ще раз нагадали вам, що це за блоки. Блок інтелектуальний аналіз даних та блок бізнес-аналізу. Дисципліни, які входять в ці блоки, та програми цих дисциплін, ви з ними можете ознайомитись на сайті. Ми наприкінці нашої презентації дамо вам ссылки на сайт, де ви зможете подивитися не тільки, що входить в освітню програму, а й конкретно на всі теми з дисциплін освітньої програми. Далі. Отже, що пропонує наша кафедра? Наша кафедра пропонує базову фундаментальну математичну підготовку та професійну комп'ютерну підготовку. Наші студенти безкоштовно відвідують додаткові заняття з математики, це математичний клуб, та з програмування, на яких вони мають можливість поглибити свої знання. Тому вони демонструють високий рівень на багатьох олімпіадах і турнірах. В цьому році наша команда першого курсу отримала Кубок університетів з програмування. І, на жаль, 27 лютого їм повинні були його вручати, але нічого, вони повернуться, все повернеться, і вони отримають свій кубок. Ми перші в Україні ввели в освітню програму дисципліну проєкт, проєктне навчання. Ми використовуємо і неформальну освіту, і дуальну освіту. Наша програма налаштована на розвиток не тільки hard skills, але й soft skills. Тобто ми знайомимо наших студентів з основами кібербезпеки. Заняття з цієї дисципліни проходять на кіберполігоні нашого університету. Ми знайомимо їх з IT-права, даємо, як кажучи, ази, як захистити свою інтелектуальну власність. Далі. Наші плани на наступний рік. Ми розуміємо, що він буде важкий. Ми вже пережили багато. І те, що незмінно в наших планах. Незмінно – це олімпіади з математики і програмування. З програмування вже в жовтні стартує Кубок Кавказу. Олімпіади з математики нас чекає, олімпіади усіх рівнів нас чекає ОМОЛС, це відкрита математична олімпіада для студентів вузів. Нас чекає, як завжди, стажування старших курсів в провідних міжнародних IT-компаніях. І якщо все добре, якщо ви гарно себе зарекомендували, то це підрозуміває ваше працевлаштування. Якщо буде безпечно, то нас чекає змішана форма навчання. В Полтаві і в Чернівцях зараз ремонтують гуртожитки. І якщо все буде добре, то хтось буде мати... Так, це в мене звук є, мене чутно? Так, все нормально. Так, да, добре. Буде мати можливість проживати в цих гуртожитках, тобто відвідувати, як кажучи, вживую, да? Відвідувати заняття і приходити в аудиторії. Паралельно з цим ми маємо усю необхідну техніку, ми маємо підтримку для того, щоб демонструвати онлайн, дистанційно, в паралель, в той же самий час ці
предмети, ці дисципліни для тих, хто не буде мати можливість бути в аудиторії. Ну, про нашу співпрацю з іноземними партнерами, про їх стажування і ось тут так жирненько виділено. Поки говорити не будемо. Це зараз ще остаточно не підписано. Але ми плануємо, і це вже обговорюється, подвійні, як кажуть у Польщі, спільні дипломи з провідним університетом. Але про це в вересні. Поговоримо вже в вересні. Наступний слайд. Ну і наша аудиторія, наша гордість. Як тільки стане безпечно в Харкові, пробачте, важко дивитися, я в Харкові зараз, але важко дивитися на фото пустих аудиторій. Як тільки в Харкові буде безпечно, ми все повернемось, ми все віримо в наші аудиторії, в наші класи технічної підтримки в У2, в У5, в IT-університет, в учбові класи IT-компанії CloudWorks. Я ще раз повторюю, що ми в це віримо, і наші класи приймуть наш перший курс. Ну, дуже хотілося б, щоб з 1 жовтня планують навчання першого курсу, да? Якщо нічого не зміниться. Тобто дуже хотілося б, щоб так воно і було. Ми в це віримо. Наступний слайд. Наші випускники працюють в багатьох видатних міжнародних IT-компаніях. Ми дуже вдячні нашим випускникам, нашим дітям, а вони всі для нас наші діти, за те, що майже середині березня, завдяки нашим випускникам на Харків йшли фури з гуманітарною допомогою. Це дало нам можливість допомагати і співробітникам, і студентам, і багатьом сім'ям, що залишилися в Харкові, і не тільки з нашої кафедри. Дуже приємно було, коли наші випускники казали, що ми дали їм змогу достатньо заробляти, ми працювали на них, а тепер їх черга допомагати нам. Ми їм дуже вдячні, і ми вважаємо, що і подальше наші випускники будуть востребовані в будь-якій точці світу, в будь-якого рівні компанії. Мабуть, ми їх добре виховуємо. Отже, я вам розповіла, як кажуть, взагалі про кафедру, загальну інформацію в освітній програмі. Є такі загальні дисципліни. Ось я вам дала загально про кафедру. А зараз я передаю слово наступному спікеру, засновнику нашої кафедри, професору, доктору технічних наук Любчику Леоніду Михайловичу. Він вам розповість, як вже і я вам обіцяла, про Data Science, про машинне навчання. Леонід Михайлович, вітаю вас, вам слово. Вітаю вас, дорогі друзі. Дуже приємно, що ви приєдналися до нас і що ви у всі часи все ж таки думаєте про своє майбутнє, про своє навчання. Безумовно, розповісти за декілька хвилин про таку галузь, специфічну галузь праці, науки, техніки, як Data Science, неможливо, але все ж таки я сподіваюся, що дуже коротку інформацію, яку я маю можливість вам надати, вона буде вам корисна, коли ви будете вибирати свою професію. Оце перше, будь ласка, перший слайд. Коли ви поступаєте до вищого навчального закладу, до університету, безумовно, ви думаєте про те, яку професію обрати. І от зараз ми вже розуміємо, що це слово сполучення, яке зараз дуже популярне, ви його зустрічаєте в багатьох інформаційних матеріалах, рекламних матеріалах, наукових матеріалах, безліч публікацій містять собі оці слова Data Science, деякі фантастичні слова, бо не всі розуміють, що дійсно кроється за цими термінами. Но перш за все, це професія. От дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що
така риса притамана тому, що ми можемо сказати, що яка форма діяльності – це професія. Перш за все, якщо є специфічний предмет, на який направлена діяльність, і є специфічні методи і навики, які треба опанувати, щоб працювати в усій галузі. Безумовно, програмування – це професія, і ми вчимо наших студентів усім елементам, починаючи з базового програмування, закінчуючи сучасним інформаційним технологіям. Але коли ми розповідаємо про Data Science, ми розуміємо, що це все специфічна форма діяльності, яка потребує специфічного освіту. От зараз такої спеціальності дійсно вищих навчальних закладах немає, це у всьому світі. Спеціалісти в галузі Data Science готують переважно чи на математичних факультетах, чи на факультетах комп'ютерних наук. Це у всіх університетах світу можете побачити. Але дуже важливо, що саме на цих факультетах готують спеціалістів Data Science, бо це типовий пример, приклад такої інтегрованої професії, яка потребує різноманітних знань і різноманітних навичок і в галузі математики, і в галузі інформаційних технологій програмування, і, що саме важливо, в галузі бізнес-аналізу предметної галузі на це спрямована діяльність майбутніх спеціалістів. Формальна наука даних її определяють як такі розділи інформатики, які пов'язані з аналізом, обробкою представлення даних. Що таке дані, ви інтуїтивно розумієте. Но зараз дані – це стало дуже специфічний об'єкт людської діяльності. Перш за все, дані коштують грошей. Іноді дуже великі гроші. Бо збір даних, які містять в собі інформацію про діяльність якових структур, бізнес-структур, промислових структур, торговельних, якщо дійсно фахівці вміють з цих даних отримати необхідну інформацію, це дає їм дуже великі конкурентні переваги в тій галузі, де вони працюють. І отут саме ключовий момент, який відрізняє Data Science від просто задач аналізу даних. Наука про дані – це наука і технологія, і практика не просто оброблення даних, а оброблення даних з метою отримання специфічних знань, які сховані у цих масивах даних. А для того, щоб отримати знання, треба використовувати дуже специфічні методи. І цьому треба навчатись, бо інтуїтивно здесь нічого не зробиш, а класичні методи аналізу даних, як були спрямовані, наприклад, прикладної статистики, оцінення яких факторів, параметрів і так далі, тут не працює. Тобто ця спеціальність – це дійсно три таких трикети. Це математичні методи аналізу даних, відпочинаючи від класичних до сучасних методів машинного навчання штучного інтелекту. Це безумовно інформаційні технології, дуже специфічні. Бо ви розумієте, що, як то кажуть на колінках, тут не зробиш алгоритм, який використовується для отримання знань з багатьох даних. Тобто це дуже специфічні інформаційні технології. Як я вже сказав, безпосередньо аналіз предметної галузі, а цьому навчити неможливо зовсім. Бо предметні галузі можуть бути різноманітні. І отут те саме проєктне навчання, про чому буде мова чуть пізніше, вона спрямована для те, щоб прикрити оцю третю складову науки про дані. Будь ласка, наступний слайд. Математичні методи, які використовуються в сучасному, сучасному полі аналізу даних, дуже різноманітні. Вони починаються з класичних методів математичної статистики, класичних методів аналізу даних і до сучасних методів штучного інтелекту, і, може, самий важливий напрям в цій галузі – це так зване machine learning, машинне навчання. Це, може, квінтесенція сучасної науки і технології даних. Що таке машинне навчання? Ну, назва така романтична, вона почалася з цих часів, які люди мріяли про те, що ми научимо машину мислити. Зараз у нас проблема, як деяких людей навчити мислити. Но дійсно, машинне навчання зараз – це не фантастичний напрям, а дуже специфічні технології, які спрямовані на побудову математичних моделей на основі даних. От є такий термін «data-based learning», «data-based model». Це моделі, які базуються не на методах математичного опису
наприклад, законів природи, технічних відношень і так далі, це базується виключно на даних. Це дуже специфічна форма галузі, форма діяльності, і її застосування, от я тут назвав найбільш цікаве застосування, це аналіз спостережень, наприклад, спостережень, це соціальні аналіз, аналіз соціальних опросів, аналіз соціальних мереж, ви розумієте. Це може економічні дані, які отримані з аналізу переваг користувачів чи покупців так само. Це може бути технічне вимірювання, нікого ми про це не забуваємо, бо застосування Data Science в сучасних галузях техніки, самих сучасних, це може бути атомна енергетика, це може бути великі енергетичні системи, телекомунікаційні системи, це все вимірювання. Аналіз текстів. Дуже важливе застосування пов'язане з інтелектуальними методами автоматичної обробки текстів, перекладу. Ви всі розумієте, що зараз всі ви застосовуєте Google перекладач, він дає зовсім вже фантастичні результати. Я сам кожного дня, коли застосовуєте напит з цих мов, про які ми і не чули, і отримуємо ефективні переклади, все це базується на машинному навчанні. Теоретична базова, тут дуже важливо. Безумовно, є багато прикладних методів, є багато бібліотек, які можна використовувати, але грамотний фахівець в галузі Data Science, він завжди розуміє, як працюють ці методи і як працюють ці бібліотеки. От це відрізняє дилетанта від професіонала. Розуміння, як це працює. А зрозуміти, як це працює, без математичної бази неможливо. Сьогодні, коли готувався нашої зустрічі, я на Хабрі знайшов статтю «Навіщо математика для фахівця в області Data Science?». Автор пише, да не потрібна нам велика математика. Тут є такі ж бібліотеки, такі засоби, треба дуже немного. І далі починається перелік того, що він вважає потрібно. Я подивився, 4 сторінки тексту – це наш навчальний план. Нічого не потрібно, тільки математична статистика, математична аналіз, лінійна алгебра, більше нічого не потрібно. А все ж бажано, все ж теоретичні основи машинного навчання. От така чудова стаття, подивитися на нього, більше реклами. Не про необхідність математичних методів, будь ласка, наступний слайд, не знайдеш. І тому, будь ласка, наступний слайд, кажіть. І тому наша кафедра існує 20 років. Перші 10 років ми готували фахівців в галузі застосування методів математичного моделювання у техніці. Перш за все, в галузі автоматичного керування. От ми працювали з атомною енергетикою, ми працювали з авіаційною промисловістю. Це були дуже важливі галузі безумовного застосування. Але коли ми зрозуміли, що є новий напрям, ми одночасно з нашими колегами з Київської політехніки, з Львівської політехніки започаткували водночас такий специфічний напрям Data Science, але зрозуміли, що будувати схему підготовки фахівців в цій галузі неможливо без освіти. А освіта в цій галузі, перш за все, математика. Ні, це не механіка, математичний факультет. Безумовно, ми не готуємо фахівців в галузі теоретичної математики, доведення теорем і так саме. Для нас важлива працююча математика, що має назву конкретна математика, що ви бачили таку чудову книжку Кнута відомого. Але, коли ви побачите наш навчальний план, ви будете бачити всі ті розділи, які ви знайдете у всіх навчальних планів всіх серйозних університетів світу, які готують цих фахівців. Безумовно, це алгебра, це математичний аналіз, дуже важливий метод обчислень, бо наші студенти з першого дня розуміють, що в них математика потрібна працююча, яка доведе результат до числа. Безумовно, ми дамо інформацію в галузі методів аналізу невизначених даних, починаючи з класичної теорії ймовірності і закінчуючи нечіткою математикою, може ви почули про те, що фаза математика. Але все це робиться для останньої стрічки. Спеціальні розділи математичні методи штучного інтелекту. Нема такої дисципліни штучний інтелект. Це безліч напрямів, дуже специфічних.
свою теоретичну базу, має свою алгоритмічну інформаційну базу. Дуже важливо тут, знаєте, як кажуть, що таке істинна компетенція фахівця? Знати, на якої полиці стоїть та сама книжка, яку можна використовувати. Но щоб розуміти, де це саме книжки, і треба пройти, ну, как мінімум, наш бакалаврат. На цьому таке коротке введення в нашу напрям я закінчую і передам слово, я не боюся нам представити наступного спікера, який, мабуть, розкаже про технологію підготовки наших фахівців. Дякую вам усім. На все добре вам. Щось в мене зі звуком. Дякую, Леоніду Михайловичу, за чудову розповідь. Наступний наш спікер розкаже про те, що ж таке проєктне навчання. Чому воно так важливо для майбутнього айтішника? Доктор фізико-математичних наук, професор кафедри КМАТ Олексій Анатолійович Галус. Олексій Анатолійович, я рада вам. Да, доброго дня. Я передаю вам слово. Будь ласка, вам. Так, що ж таке проєктом? Що ж таке проєктне навчання? Це невід'ємна частина навчальної роботи на кафедрі, яку ми запровадили 4 роки потом. І в цьому році вже перші наші проєктні групи успішно захистили бакалаврські дипломні роботи та вже вступають до магістратури. Так, що ж таке проєктне навчання та чим воно відрізняється від класичної освіти у вишах? Ну, по-перше, при такій формі навчання аудиторні години розподіляються не між лекціями, практичними заняттями та лабораторними роботами, як це прийнято у класиці. Тут більше тренінгової роботи та консультації з викладачами та спеціалістами в тій чи іншій галузі. По-друге, проєктна діяльність вимагає від студентів дуже багато самостійної роботи і, як наслідок, самоорганізації та самодисципліни. Студенти мають можливість відчути на собі всі етапи роботи над проєктами, як у реальному житті, тобто від усвідомлення проблеми, отриманої від замовника, до створення готового програмного продукту, який цю проблему вирішує. Більшість проєктів міждисциплінарні, тобто вони потребують використання знань відразу з декількох дисциплін. Наприклад, якщо ми хочемо оптимізувати роботу інформаційної мережі, нам потрібна теорія графів, лінійна алгебра та програмування. Якщо ми хочемо навчитись перехоплювати балістичні або крилаті ракети, нам потрібні знання з фізики, балістики для побудови математичних моделей, математичний аналіз, чисельні методи та знов програмування. Тобто в рамках одного проєкту ми поєднуємо багато дисциплін. Над усіма етапами проєктів студенти в більшій мірі працюють самостійно. Звісно, під керівництвом викладачів кафедри, консультантів, кураторів тощо. Але самостійність, самоорганізація, самодисципліна – це те, на чому робиться основний акцент в процесі проєктної діяльності. А як відомо, чим більше самостійності, тим більше свободи. Але чим більше свободи, тим більше і відповідальності. І ми даємо студентам можливість відчути на себе, на собі, що таке свобода та її супутник відповідальності. Причому не з розповідей викладачів на заняттях або батьків вдома, а на практиці. І що саме цікаво, виходячи з рефлексії студентів, це працює. Ще одна з причин запуску на кафедрі проєктного навчання – це попит на командних гравців від роботодавців з IT-індустрії. В IT-індустрії зараз сформувалась така тенденція, що кожен випускник сам по собі є геніальним або вважає себе таким, але не вміє працювати в команді. А проєктів на ринку, з якими працює одна людина, зараз майже немає. Тож
компаніям потрібні, перш за все, командні гравці. Саме тому проєкти в нас не індивідуальні, а групові. Проєктні групи складаються з 3 або 4 студентів, і з кожною групою працює куратор та 2-3 консультанти з відповідних предметних галузей. І робота у групах – це ще один критерій, який виводить студентів зі звичних рамок, робить їм, так кажучи, незручно. Та хочеш, не хочеш, а потрібно розвивати у собі ті навички, про які ти навіть не замислюєшся, коли мова йде про індивідуальну роботу. І тут ми попадаємо в зону тих самих пресловутих soft skills, про які так багато зараз говорять. І групова проєктна діяльність підходить для цього якнайкраще. Тож, в процесі проєктної роботи студенти вчаться самоорганізації, організації один одного, самодисципліні, вчаться доносити свої думки один одному та слухати колег, та не тільки слухати, але й чути. Вчаться домовлятися та виконувати те, про що домовились. Вчаться адекватно оцінювати себе та колег у процесі роботи, вчаться дотримувати часових домовленостей та запропонованого плану роботи. А крім того, якщо на перших та других курсах проєкти є переважно учбовими, тобто проєкти створюються викладачами кафедри таким чином, щоб вони були наближеними до реалії, то на третьому курсі студенти вже працюють над реальними проєктами з реальними замовниками з конкретних IT-компаній. Наступний слайд, будь ласка. Наприклад, цього року студенти третього курсу працювали над двома реальними проєктами. Перший – для кафедри криміналістики Харківського юридичного університету, другий – для кінологічного центру Національної гвардії України. Також в минулому навчальному році наші студенти змогли прослухати практичний курс Product Management, тобто менеджмент проєктів, та отримати багато корисної інформації щодо створення та представлення свого продукту на ринку. А крім того, починаючи з третього курсу, у вас буде можливість здійснювати проєктну діяльність не на кафедрі, а в рамках дуальної освіти в компаніях-партнерах кафедри. І в наступному блоці мій колега вам розповість саме про взаємодію університету та бізнесу. Можна довго розповідати про проєкти навчання та про його особливості, але ви краще приходьте до нас та навчитися та відчуйте це все через себе. Я гадаю, що найкращим завершенням мого спічу буде презентація проєкту наших студентів першого курсу. Єгор та Артем, вам слово. Дякую. Усім доброго дня. Ми, Артем Літкевич та Чуканов Єгор, наразі представляємо продукт, який ми спільно розробили в ході проєктного навчання під керівництвом Олексія Анатолійовича. Можна наступний слайд, будь ласка. Що ж, розповімо про проблему, яку вирішує наш продукт. Наразі наша батьківщина проходить чи не найважче випробування у своїй історії. Ми впевнені, що гідно подолаємо всі складнощі, якщо всі українці згуртуються разом для оборони та подальшої відбудови нашої держави. Ну і, власне, наш продукт саме про це. Він допомагає мешканцям нашого рідного міста об'єднатися для відновлення та укріплення оборонної спроможності Харкова. Наступний слайд, будь ласка. Окей, тепер для кращого розуміння особливостей нашого продукту треба визначити загальну логіку функціонування нашого фонду. Як це працює? Ми отримуємо заявки на волонтерську допомогу від муніципальних установ або устроїв територіальної оборони. Координатори, які працюють у нашому фонді, який займається відновленням Харкова, обробляють ці заявки, планують волонтерські заходи та публікують відповідну інформацію на нашому веб-ресурсі, який, власне, є продуктом, який ми розробили. В свою чергу, волонтери, які є користувачами ресурсу, переглядають її,
реєструються на відповідні заходи та разом долучаються до допомоги нашому місту. Наступний слайд, будь ласка. Так, ще раз усім привіт. Мене звати Віктор Чардем. Ну, зараз пропоную поговорити про UI нашого веб-застосунку, або просто кажучи, юзер інтерфейс. Перше, що взагалі бачить користувач, коли заходить на наш веб-застосунок, як і, в принципі, в усіх веб-сайтах, так, це домашня сторінка. В ній, як і на усіх інших волонтерських джерелах, зазначено дуже стисну інформацію про нашу діяльність, така інформація, як, наприклад, кількість проведених заходів або кількість зібраних коштів завдяки діяльності нашого благодійного фонду. Окрім того, на ній є дві головні навігаційні клавіші. Це, власне, зареєструватися на проєкт, щоб в подальшому прийняти участь в цьому заході. Ну і також розділ донатів, про який ми поговоримо з вами трошечки пізніше. Наступний слайд, будь ласка. Пропоную більш детально розглянути навігацію сайту, яку ми намагалися зробити максимально простою та зручною для розуміння. Для цього ми зробили навігаційну панель, яка завжди знаходиться у лівій частині сторінки. В ній містяться вище згадані навігаційні клавіші, тобто це реєстрація на захід та розділ донатів, а також розділ статистики і центральний елемент нашого сайту – інтерактивна мапа. Давайте далі. Так, отже, як вже було зазначено, інтерактивна мапа – це в нас основний елемент нашого застосунку. На ній ви можете побачити на ній в режимі реального часу, так, тобто переходите за посиланням, відкриваєте карту, одразу бачите усі ці заходи. У вигляді маркерів на карті зазначені описи локацій, так, відображаються, власне, самі локації, ну і є опис запланованих заходів по відновлюваних роботах. Так, і по кліку на ці маркери ви можете перейти і далі розпочати процес реєстрації. Давайте далі. Так, переглянувши актуальні заходи за обраною локацією на інтерактивній мапі, користувач обирає зручний за часом та адресою захід, власне, реєструється на нього і, ознайомившись з його детальною інформацією, волонтер може зареєструватися та долучитися до відновлення міста. Можна, будь ласка, далі. Так, важливим аспектом нашого сайту також є надання статистичних даних, такі, наприклад, як сторінка зі звітом про відновлювані роботи у вигляді статистичних діаграм та графіків. На наступний слайд, будь ласка. Зокрема, це в нас графік про кількість проведених заходів, також є у нас статистична інформація про зафіксовані руйнування в нашому місті. Можна, будь ласка, далі. Так, І тепер поговоримо про наступний елемент нашого сайту, який виходить з того, що, на жаль, багато харків'ян виїхали з міста через воєнні дії. Як видно з карти розподілення користувачів по світу, навіть значна кількість з них виїхала за межі держави. Але серед них є велика кількість небайдужих людей, які хочуть допомагати рідній країні. Вони дійсно можуть це зробити. Наступний слайд. На сайті є можливість задонатити на рахунки нашого фонду у віатних та цифрових валютах. Таким чином люди можуть допомогти нам забезпечити волонтерів фонду необхідним інструментом, транспортом, їжею та іншим. Наступний слайд. Також, якщо хтось хоче допомогти фонду в інший спосіб, наприклад, організувати харчування, були такі приклади від місцевих кав'ярень, або за будь-якими іншими питаннями або пропозиціями до фонду, користувачі сервісу можуть звернутися за контактами фонду або в месенджерах та соціальних мережах. Наступний слайд, будь ласка. На даний момент сервіс працює більше 3 місяців і маємо наступну статистику по його використанню. На сьогодні через сервіс проведено 301 захід по відновленню Харкова, і до цих заходів долучилося більше 2000 волонтерів. На їхні потреби зібрано більше 100 тисяч гривень. Маємо надію, що наш продукт, розроблений в ході проєктного навчання, трошки допоможе нашому місту вистояти у цей складний час для нашої батьківщини. Дякуємо за увагу. Дякуємо, Олексію Анатольовичу. Дякую, Артем. Дякую, Єгор. Успіхів вам. Вас чекають нові, дуже цікаві проєкти з 1 вересня. Але доживемо до 1 вересня. А зараз я вже говорила про дуальне навчання. Так ось, що це таке? Як використовується дуальне навчання? В чому його фішка? Про це вам розкаже наш наступний спікер.
Артем Олександрович Нікученка, технічний директор CloudWorks, доцент, кандидат технічних наук. І ще я хочу додати те, що не записано на слайді. Випускник кафедри КМАТ, переможець олімпіад з математики та програмування. Наш студент, який отримав великі нагороди. Артем, я передаю вам слово. Дякую. Артем, ви мене чуєте? Я рада вас бачити. Я давно вас не бачила. Вам слово. Мене попросили сьогодні розповісти про дуальні проєкти, але я хотів би почати і трохи поговорити про IT-освіту взагалі, тим паче, що я бачу вже питання в чаті, яке мене дуже часто питають, тому що, з одного боку, в мене є, я працюю викладачем на кафедрі багато років, але моя основна робота в IT-компанії, технічним директором, і я за ці роки бачив тисячі людей, які проходили співбесіду, і потім бачив, як проходило їх життя у різних IT-компаніях, скажімо так. І таке питання, чи треба вчитися в університеті, навіщо це треба, можна все знайти в інтернеті, можна все знайти на курсах, чи в технікумі, яка різниця. І тут проблема відповісти на це питання полягає в тому, що програмування для багатьох людей, які не почали багато їм займатися, це якась дуже абстрактна річ. І взагалі набагато простіше знайти аналоги в інших сферах нашого життя, які люди краще розуміють. Останнього року я порівнював програмування з музикою, не буду повторюватися цього року. Цього року я наведу вам приклад з медицини. Медицина існує набагато довше, ніж програмування, і вона проходила такі самі етапи, як програмування, коли починалося з єдиниці з лікарів, які не мали ніякої освіти і чимось там займалися, а потім вистраювався якийсь процес їх навчання і праці. Програмування зараз знаходиться на тому ранньому етапі розвитку, як колись, можна сказати, проходила медицина. І програмист чи IT-працівник – це дуже абстрактний термін. Це так само, якби ми сказали, що люба людина, яка знаходиться, яка працює у медичному закладі, вона є лікарем. Але ми всі знаємо, що це зовсім не так, що в лікарні працюють, хтось працює на ресепшені, там є санітари, там є медсестри, там є лікарі, і серед них є, наприклад, нейрохірурги. Так? І нам всім зрозуміло, що це не тільки різні назви їх спеціальності, що вони не всі лікарі, а також ми розуміємо, що їм всім потрібна дуже різна освіта, дуже різні базові предмети, які вони потрібні вивчати, щоб обрати ту кар'єру, яку вони хочуть. Те саме зараз і в програмуванні. Тобто, якщо ви вдома знайшли медицинський справочник і прочитали перші 100 сторінок з нього, це не робить вас програмистом, як це не робить вас лікарем, а тим паче нейрохірургом. Якщо ви пішли до технікума, який в програмуванні, це зараз усі ці курси, за 3 місяці вступити в IT, перекваліфікація в IT, Python за 2 години та все інше. Тобто, якщо ви пішли до технікума і вас навчили робити уколи, це дуже корисно, це може використовуватися в лікарнях, але це не робить вас нейрохірургом. І навіть якщо ви пішли працювати до лікарні, так, то я багато чую, що так, що можна піти до IT-компанії і там вже здобути цей досвід і стати дуже гарним програмістом, архітектором та те саме. А це те саме, якби ви пішли до лікарні і вас би взяли санітаром прибирати утки та, можливо, робити деякі уколи. Це дуже важлива справа в лікарнях, але хоча б ви пропрацювали 20 років на цій справі в лікарні, в якийсь момент вам не скажуть, о, ти вже 10 років робиш уколи, напевно, ти вже можеш бути нейрохірургом. Розуміло? Саме те відбувається в програмуванні, бо всі аспекти праці та людського життя, вони дуже схожі один на іншого. І проблема програмування, що зараз просто немає такої класифікації чи таких обов'язкових требувань, які вже існують в медицині. Напевно, так сталося, тому що медицина
ну, погана освіта в медицині шкодить людському житті, але ми всі розуміємо, що чим далі, тим погані програмісти так само шкодять людям, їх здоров'ю та їх життю, бо все багато систем в нашому всесвіті програмується. І я кажу, як і в лікарнях, всі професії важливі, але я не думаю, що ви хотіли би, і все працює добре, поки люди, які закінчили технікум і стали медсестрою, не починають робити операції на серці. А це саме програмування. Тобто ви повинні вирішити, яким саме програмістом ви хочете бути. Чи ви хочете прочитати книжку і робити якісь прості речі, чи ви хочете піти в технікум і вивчитися на медсестру в лікарні, чи ви хочете посвятити 6 років свого життя освіті в галузі програмування і мати можливість в наступному стати лікарем, хірургом, чи якось так. Тобто я сподіваюся, що я зміг відповісти на ваше питання, навіщо йти до університету, і відповідь така, що вам потрібно вирішити, ким ви хочете бути. Лікарем, медсестрею, санітаркою, яка ваша кар'єра в наступному в IT. Бо хоч, як я кажу, програмування зараз речі абстрактна, але чим більше ви поглиблюєтеся в програмування, чим більше ця різниця, простіше бачити цю різницю, її будуть бачити ваші колеги та ті, хто буде давати вам ці проєкти. Що ж стосується дуального проєктного навчання? Це все також можна скопіювати з лікування, з медицини. Як ви, напевно, знаєте, принаймні з серіалів та фільмів, важливою частиною освітнього процесу для майбутніх лікарів є так звана інтернатура. Це частина освітнього процесу, я підкреслю, освітнього процесу, коли майбутні лікарі можуть навчатися в лікарнях на більш-менш реальних прикладах, але все одно навчатися. Це дозволяє їм по-перше, отримати реальну практику в медичному закладі, а з іншого боку, ця практика відбувається під менторством, під наглядом більш досвідчених працівників, що дозволяє привернути їх увагу на ті аспекти цього навчання, цієї практики, яка потребує більше уваги, більше пропрацювання матеріалу та все інше. Те саме відбувається у дуальних проєктах. Коли ви працюєте у цій системі дуальних проєктів, це не праця в IT-компанії, це все одно частина освітнього процесу, який виконується на базі в аудиторіях чи на робочих місцях в IT-компанії, що, по-перше, дозволяє вам побачити, як працюють IT-компанії, познайомитися з процесами в IT-компаніях, побачити, які проєкти виконують IT-компанії. Але, як я вже казав, це частина освітнього процесу, і під час цього процесу за вами наглядають ментори, задачі яких – давати вам задачі, які спеціально підібрані до вашого рівня, до ваших майбутніх цілей і темпів навчання. Це, напевно, найкраща аналогія, яку можу знайти. Я сподіваюся, що це буде зрозуміло. Напевно, можу тільки додати, що ця програма існує вже багато років. Останній рік через події, які вам всім відомі, через початок війни, а вже ж це стало складніше, але я сподіваюся, що в цьому році ми повернемося до більш-менш виконання цих програм і надамо можливість студентам, майбутнім висококваліфікованим програмістам, а не тим, хто вибрали для себе технікум, пройти цю програму та навчитися непотрібним навичкам. Дякую. Дякую, Артем. Кілька слів про дуальне навчання, що воно дало нашій студентці. Настя, ні, пробачте, поверніться, будь ласка, на попередній слайд.
Ось, добрий да, день. Настя Бойка. Добрий я день. Рада тебе бачити. Дякую, я вас теж. Мене звати Бойка Анастасія, і я студентка кафедри КМАТ. Як ви вже зрозуміли зі слів Артема Олександровича, дуальна освіта – це не про те, коли ти працюєш і лише робиш вигляд, що ти навчаєшся. А дуальна освіта – це те, коли ти навчаєшся і при цьому маєш можливість заглибитись в деякі з дисциплін та познайомитись з ними на практиці. На третьому курсі я отримала таку нагоду вивчати бази даних під керівництвом Артема Олександровича на базі IT-компанії CloudWorks. Крім необхідних теоретичних знань, а також я також отримала можливість зсередини спостерігати за роботою в IT-сфері та познайомитись з багатьма спеціалістами, щоб поділитися своїм досвідом. За результатами нашої співпраці наставники помітили мою жагу до підкорення нового, старанність та зацікавленість. Тому мені запропонували прийти на співбесіду, яку я, володіючи отриманими знаннями, успішно пройшла. І мене запросили працювати в CloudWorks. Зараз я вже закінчила четвертий курс і планую вступати до магістратури. І я дуже сподіваюся, що в нас продовжиться дуальна освіта, бо це дасть мені змогу поєднувати роботу і навчання з максимальною користю. Дякую за увагу. Єлена Борисовна, у вас виключен звук. Ага, я кожен раз забуваю, що я... виключає звук. Я не звикла на лекції виключати свій звук, а тут потрібно, пробачте. Дякую, Настя, дякую ще раз, Артем. Зараз наступний слайд. Я бачила, що до нас приєднались наші випускники. Це теж переможці Олімпіад з математики та програмування. Михайло Бабенко, Андрій Черевко і Владислав Мац. Хлопці, я вітаю вас, я не бачу вас, будь ласка. Здравствуйте. Да, доброго дня. Вам слово, кілька слів нашим майбутнім студентам. Спасибо, спасибо. Я начну. Меня зовут Михаил Бабенко. Я поступил на кафедру в 2014 году. Для меня это был очень простой выбор, потому что как-то все рекомендовали кафедру еще со школы. Леонид Михайлович я знал еще с Олимпиад, поэтому для меня вообще не было никакого выбора. Я поступил на кафедру. Был очень рад, что собралась классная группа. Классная группа студентов, у всех было очень классное ЗНО, там много было олимпиадников, просто разносторонние интересные люди. Во время обучения, наверное, в основном запомнились всякие олимпиады, потому что каждый год проходил от ожидания одной олимпиады по математике к другой олимпиады по программированию. Вот, в итоге мы каждый год вот с ребятами как раз участвовали и в тех олимпиадах, везде ездили. В итоге вот в 2019 году даже смогли пройти на финал по программированию, съездили в Португалию. Сейчас, когда вспоминаю кафедру, конечно, вспоминаются собственные предметы, вот такие курсы, как математический анализ, Лена Борисовна, там, теория вероятности, статистика, компьютерная графика, то есть запомнились и хорошие, хорошо сделанные курсы, и, собственно, ведущие их преподаватели, поэтому очень хорошо запомнились. Насчет работы, уже во время университета я начал работать в компании Snapchat, там проработал 3 года, и вот 2 года назад переехал в Лондон работать программистом в компании Jump Trading. Из любопытного, несмотря на то, что это была просто позиция как бы программиста, софтвер-инженер, у меня было собесов 6, из них один был отдельно по математике, отдельный час меня спрашивали, что я знаю. Вот. И на самом деле их удивило, что я иду на программиста, когда у меня такая хорошая математика. Ну, взяли, на том спасибо. Вот, так что... пригодилась математика, да? Пригодилась, это точно. Для чего-то все-таки мы ее учили. Да, так что всем советую. Вот. Всем спасибо, передаю слово следующему. Так, да, всем привет. Меня зовут Владислав Мац. У меня, на самом деле, история будет немного похожая на Мишину по некоторой причине, потому что мы сейчас оба в Лондоне и оба работаем в одной и той же компании в Jump Trading. Собственно, я когда поступал, я в школе сильно меньше занимался олимпиадами, чем Миша, и узнал о вообще существовании кафедры там буквально в последнее время, там перед ЗНО, потому что, скажем, такие ну, вот места, как там кибернетика Шевченко или компьютерная... это как бы программная инженерия Хире, они очень большие по количеству людей, и ну, про них обычно все знают, а на кафедре компьютерной математики очень немного людей, но потом мне рассказали, что вот сюда поступают там, очень-очень
люди с очень высокими результатами ЗНО, но даже не это главное, конечно, главное, собственно, там, то, что это люди, которые там ездят на все олимпиады и так далее, это для меня было главной мотивацией. Меня, конечно, немного пугало, что, ну, например, то, что это там называется математика, и вот мне родители говорили, ну, нужно идти на программирование, а то, ну, математиком будешь, вот, но, да, но Леонид Михайлович, конечно, объяснил, что это, скажем, правильный путь, он ко всему хорошему приводит, и поступив, я довольно быстро понял, что, скажем, так оно и есть, вот, и, скажем, сама учебная программа, сами предметы, мне кажется, они просто максимально полезны для, ну, я бы сказал, для прохождения собеседований в топовые компании. Да, вот я работаю на позиции кванта, и это больше в сторону математики. Ну и в нее, собственно, большинство собеседований, они так или иначе про математику. И, с одной стороны, я очень рад, что у нас было, ну, был там такой классный там математический анализ, там и линейная алгебра, и там теория вероятности, и все-все-все. Но, с другой стороны, я очень много раз на собеседованиях жалел, что иногда там зевал где-то на курсах по дифференциальным уравнениям и там по другим разным штукам, там не выучил все распределения, ну, то есть потому что меня на самом деле очень удивило, что это ровно то, что спрашивают. И, ну, второе, вот то, что уже, наверное, понял, когда я начал работать, это то, что, скажем, с математической точки зрения программа, которая изучается у нас, и вот условно там программы, там большинство людей, вот, например, которые работают здесь в там, Джампе в Лондоне, там из Кембриджа, Оксфорда, они, ну, они по сути идентичны, то есть там есть какие-то там разницы, какие-то дополнительные предметы, но, по крайней мере, там база, она, ну, типа абсолютно одинаковая везде, и поэтому это очень полезная штука, которая вот далеко не везде изучается. И также я вот тоже, как Миша, начал работать рано, я работал в компании Ring, которую потом купил Amazon в Киеве на протяжении 4 лет, и делал это в основном одновременно с учебой, и также я потом еще учился в школе анализа данных, и вот очень благодарен кафедре за то, что кафедра поддерживала вот такое параллельное обучение, позволяла просто сдавать там заочно или удаленно предметы. Ну, то есть это очень помогало с максимальной эффективностью использовать время. Вот. От меня это все. Передаю слово Андрею. Да, дякую, Влад. Дуже приємно, що тобі теж математика згодилася. Привет всем. Меня зовут Андрей Черевко. Ребята уже много сказали, и на самом деле у меня очень похожий с ними бэкграунд. Вот Миша был еще моим одноклассником в школе, ну, а с Владом мы уже познакомились в группе. И, ну, как Влад сказал, очень важно было, кто именно был в группе. Вот, скажем так, с Владом мы хорошо дружим до сих пор. И это такой один из, ну, один из самых больших ассетов, можно сказать, который, ну, дала мне кафедра. То есть контакты, коннекшены. Это на самом деле очень, очень важно по жизни. Вот. Из того, что хотелось бы добавить, кроме вышесказанного, что вот я бы даже хотел немножко усилить эту мысль по поводу вот собеседований. Я не знаю, как бы мое последнее собеседование было 2 года назад, в 2020 году, но все собеседования до этого я работал в 3 местах. Очень, очень важно знать алгоритмы. Алгоритмы преподаются на кафедре КМАТ, и то есть это то, без чего... Вот если вы проходите что-то в университете, и потом вам собеседования кажутся легкими. Если вы не прошли это в университете, и потом пытаетесь сами как бы наверстать, ну, это обычно рекомендуют там Кракен, вот, ну, есть там хорошая книжка Кракен Google Code Interview, или, ну, то есть это одно из, но вот там описываются задачки, которые задаются на интервью в Гугле. И человеку, который никогда этим не занимался, ему это как бы, ну, такое немножечко ломает голову, скажем так, сложно к этому подойти, то есть нужно очень много практики, там нужно решать задачки на лид-коде, вот это часто пишут в рекомендациях, как пройти интервью. А когда ты это все прошел в университете, тебе, ну, рассказали, тебе дали попрактиковаться, там вокруг тебя люди то же самое делали, то потом ты смотришь на эти задачки, и как бы тебе это очень просто, это самая простая часть интервью становится. И это как бы очень большое конкурентное преимущество, чтобы получить работу.
Ну и также, что уже отметили, то есть математика – это тоже очень важно, хоть напрямую вы не всегда ее используете на работе, но вот очень это помогает думать, уметь. Находить подходы. Но даже вот у меня есть пара примеров такого прикладного использования, в частности, курса мат-анализа. Ну, во-первых, там ребята вскользь упомянули, но все мы трое поступили, ну, в свое время в школу анализа данных. И, ну, чтобы туда поступить, как бы нужно пройти курс математического анализа, как ни странно. без этого будет очень сложно. Ну, естественно, это помогло. Вот лично у меня еще есть такой пример, что последнее, чем я занимался, это был стартап в крипте, и в частности там я с двумя своими друзьями занимался арбитражом, и одно из как бы задач, которые нам приходилось решать, это находить правильные объемы обменов, так сказать. И, как оказалось, для этого не так много нужно. Нужно знать, как вычислять производную сложной функции. В общем, как ну, это немногие в Space как бы смогли это сделать. И да, это как бы очень помогло. Вот. В целом, вообще, учиться рядом с кем-то – это намного проще, чем учиться самому. Сразу скажу, учиться придется всю жизнь, и приятно, когда ну, кто-то идет с тобой, так сказать, в ногу. Вот. Ну и, как уже ребята сказали, кафедра очень помогала в разных моментах по жизни, в том числе вот прийти раньше, скажем так, в область, получить какие-то навыки, работы еще во время учебы. И, ну, лично мне это, я считаю, дало очень большой такой буст в карьере. То есть я закончил универ, у меня уже было много опыта работы. И, ну, лично я поступил после университета, после окончания магистратуры, я поступил на PhD. Ну, в общем, что-то, аспирантура, вот. Аспирантура, Андрей. PhD. Да, и тоже вот при поступлении, как бы, ну, там был тест на математику, то есть он, ну, вообще вот так вот сдался щелчком пальца, но настолько было просто, как бы, и все благодаря тому, что, ну, просто прошел нужные курсы в универе. Вот. И вот после PhD, грубо говоря, ну, я, в общем, в данный момент у меня уже Я можно сказать, только-только закончил учиться, но у меня уже там 4 года опыта разработки. И там, ну, по сравнению с людьми, которые вместе со мной, там, допустим, из американского университета выпускаются, у которых там, ну, в лучшем случае несколько стажировок за лето, то, ну, как бы я намного более уже ценный специалист для компаний, чем вот, соответственно, мой одногруппник. Так что, да, вот примерно в таком ключе я бы смотрел на обучение и карьеру, и спасибо за внимание. Спасибо большое. Спасибо, Андрюша, спасибо, Миша, спасибо, Влад. Я очень рада вас видеть. Я очень надеюсь, что мы еще встретимся в нашем мирном Харькове. Я очень скучаю за вашей командой, за нашими олимпиадами. Я рада, что вам пригодилась математика. Спасибо большое. Наступний слайд, будь ласка. І так, ми вам розповіли про кафедру. Ми розповіли про нашу освітню програму «Інтелектуальний аналіз даних». Чому ми навчаємо, як ми навчаємо, кого випускає кафедра КМАТ, в чому суть інтелектуального аналізу даних. А зараз пару слів про те, що зараз дуже хвилює усіх батьків, школярів, випускників – про те, що після того, як вибрали кафедру і вибрали освітню програму, ви включились до процесу вступу. І так, правила, етапи вступу, поки я говорила, ви, мабуть, вже просканували QR-код. От вже зайшли і побачили. Ми для вас зробили наступний слайд, будь ласка.
ось таку маленьку шпаргалку. Це основні етапи, до якого числа ми подаємо заяви про індивідуальні усні співбесіди, для кого ці співбесіди. Це є в усіх наших телеграм-каналах, і ви теж це вже багато раз бачили. Наступний слайд, будь ласка. Це особливості прийому навчання в наступному році. Це теж є в усіх каналах, це розповсюджена інформація. Ви, мабуть, вже знаєте і вже чули, що після того, як ви підтвердили, вам підтвердили, що ви є студентом, у вас є 3 місяці на те, щоб доставити оригінали документів. Зараз йдуть усні співбесіди по квоті 2. Ви вже чули, що таке квота 2. Оскільки наша кафедра забезпечує математичну підготовку на всьому інституті комп'ютерних наук і інформаційних технологій, то зараз наші викладачі тестують наших майбутніх студентів на індивідуальній усній співбесіді. Вона проходить як дистанційно, так і, як кажуть, вживую в університеті в Харкові з дотриманням усіх вимог правил безпеки. Але співбесіди проходять комусь так спокійніше, ніж онлайн. Наступний слайд, будь ласка. Це корисні контактні посилання на приймальну комісію інституту, на програму індивідуальних усних співбесід, українські математика і історія. З кожної дисципліни ви набираєте по 200 балів, потім вводимо коефіцієнт. Математика важить 0,5, український важить 0,3, історія важить 0,2. QR-код, який ви скануєте і бачите, зразок мотивованого листа, посилання на мотиваційний лист. Наступний слайд, будь ласка. Це контактні кафедри. Усі важливі контакти. Я дякую всім за увагу. Дякую всім. Максим, будь ласка, поверніться на слайд з контактами. Нехай він залишиться, щоб мали змогу ще раз зафіксувати. А ми готові відповідати на ваші запитання. Тому тепер, Максим, вам слово. Так, дякую. Тож, я дивлюся, у нас дуже багато вже є питань, які в Зумі, в нашому чаті, тож, думаю, починати зверху. На деякі питання ви вже відповідали по ходу, але я думаю, що трішки потрібно наголосити, що так, згадати ту інформацію, яка вже була. Тож, перше питання, з чого почати навчати будь-яку мову? Алексій Анатолійович, мабуть, це запитання для вас. Алексій Анатолійович викладає програмування. Ну, дивіться, якщо, як кажуть, цитата, з чого почати ізучення якого-либо язика? Чого? З розв'язання задач з використанням цього язика, цієї мови. Супер, дуже коротка відповідь, але прям дуже точна. Наступне питання: навіщо навчатися в університеті, якщо можна навчатися онлайн, самостійно або на курсах, чи обов'язково вища освіта для роботи в IT? Ну, на це питання повністю нам відповів пан Артем, прям розкрив це питання дуже змістовно. Навіть нічого додати. Це точно. Якщо ви хочете бути фахівцем високого рівня, як казати, нейрохірургом, да, в прикладі зараз у Артема Олександровича, то вам дійсно потрібна
вища освіта і не виключно корочка, да, вищої освіти, а ви повинні дійсно здобути цю вищу освіту, взяти знання, і тоді ви прийдете до необхідного результату. Супер. Наступне питання. Який рівень математики повинен бути для того, щоб поступити на вашу кафедру? Ну, напевно, це до вас, пані Олена. Да. Ну, моє бажання – високий рівень математики, але є математичні класи, а є звичайні класи. І якщо ви наполегливий, якщо ви вважаєте, що ви дійсно хочете вивчити математику і навчитись програмувати, то наші групи поділені на кілька рівнів. І є група, яка починає, ну, зовсім не з нуля, ви ж розумієте, це ж все ж таки прикладна математика, а група, яка починає з рівня звичайної математичної підготовки, звичайної школи. В обох групах різні викладачі, які ведуть практику, і викладач, який веде в ці групи, його задача і задача студентів – піднятися і рости до рівня, необхідного для того, щоб працювати далі і в Data Science, і оволодівати спеціальними курсами, які потребують математичних знань. Дякую за відповідь. Переходжу до наступного питання. Чи потрібно вчитися в IT всі 5 років, чи можна рік-два та йти і працювати? Я хотела привести пример, но это будет повторение одного из выступлений Артема Александровича. Можно быть художником высокого полета, а можно быть неплохим маляром. Вот если вы хотите быть неплохим маляром, то, ну, годик отучились, а дальше пошли, и вы не растете, вы дальше не подниметесь. А если вы хотите быть художником высокого полета, вот тогда нужно действительно учиться и развиваться. Я надеюсь, я ответила на вопрос. Дякую. Так, наступне питання. Можете навести, будь ласка, приклад проєктів, які робили студенти вашої кафедри? Ми вже зрозуміли щодо двох проєктів, які наводили. Можливо, ще якісь є? Ну, я розповім про те, скільки проєктів, скільки цих дисциплін. У нас 6 проєктів. Перший проєкт номер 1 – це учебний проєкт, где нашим студентам вводят, ну, скажем так, мнимого заказчика, и они вот первый раз учатся работать в команде, проходят психологию командной работы, делят свои обовязки. Это учебные проекты, такие как, ну вот, например, я была куратором проекта, в котором нужно было составить методичку и наглядное пособие для воздушных гимнастов. У нас заказчиком был цирк Дюсселе, вот, и ребята разрабатывали пособие для лавитера и, в общем, короче, для гимнастов, которые в полете, вот как они там стыкуются, перекидки, это все своя терминология. На самом деле это математический маятник, то есть это физика, математика и программирование. А вот уже начиная со второго курса, у них уже более живые проекты, там уже действительно реальные заказчики. Это были, ну вот последние, это вы уже слышали, это разработка, интерактивное приложение для следователей МВД и прокуратуры. Это работа с кинологическим центром Национальной гвардии. У нас были проекты по, он так назывался легко, красиво, так, яблочко. Это была сортировка, да, это были сортировки яблок по цвету.
когда это вот, наверное, тоже, наверное, лучше бы рассказал бы Алексей Анатольевич, но поскольку у нас время ограничено, яблоко катится по желобу, фотографирует его, и дальше внизу стоит устройство, которое отметает зеленые, зрелые, спелые, средней спелости и неспелые, сортирует их в разные ячейки. У нас были проекты, связанные с энергетикой, достаточно интересные проекты. У нас были реальные проекты по раскройке. Вот действительно один из центров заказал программу, которая позволяла бы кроить с минимальными потерями. На самом деле это достаточно интересная и сложная математическая задача, связанная и с матанализом, и с методом оптимизации и так далее. Ну, у нас много интересных проектов. Я прям теряюсь, о чем рассказать. Боюсь, буду долго рассказывать. Хорошо, тогда трішки зупинимо. Да, зупинимо, Олену Борисовну. Бо якщо розповідати дуже довго, у нас не вистачить ефірного часу. Тож, наступне питання. Я почула про дуальну освіту. Та таке питання. Чи буде дитина встигати навчатися у вузі та працювати в компанії одночасно? Стоп. Дуальна освіта – це не те, коли дитина працює і якось там вчиться. Ні. Дуальна освіта – це зовсім інше. Це коли теоретичні знання вони отримують або в університеті, або, тобто, в учбовому закладі, або з викладачем, з ментором з IT-компанії, а ось практика виключно в IT-компанії. Тобто вони навчаються на ось цих, вони вивчають дисципліну на конкретних проєктах, на конкретних прикладах, і це зовсім різні речі. Тому, звично, все встигають. Ну, якщо піти працювати вже на третьому курсі, і, ну, мабуть, не встигнуть працювати, не встигнуть навчатися. А дуальна освіта, да. Це навчання, це не робота в IT-компанії, це навчання на базі IT-компанії. Супер, дякую за відповідь, прям чудово. Я дивлюсь, ще є питання в нас в чаті. Для подання документів необхідний кваліфікований електронний підпис. Що робити, якщо його немає? Запитати фахівців з приймальної комісії. Тому що я замислилась над цим питанням. Є Приват-24, є підпис в дії, але телефонуйте, будь ласка, в прийомну комісію. Ви бачите телефони зараз на екрані. Методист кафедри Олександра Вікторовна відповість вам на всі запитання, що пов'язане з подачею документів, як правильно оформити документи. Відповість вам на всі запитання. Супер. Тож із мною дуже багато, як кажуть, варіантів. Да. Вчасно звернутися та отримати консультацію, да. І його вирішити. Так, друзі, нагадаю, що у вас є можливість задати питання. Ті, хто знаходиться в Zoom, є можливість задати питання голосом і в чаті. А хто не знаходиться на Ютубі, тож пишіть їх в чатик, ми все слідкуємо і промовляємо, даємо відповіді, тож у вас ще є така можливість. Тим паче, у нас сьогодні дуже велика кількість спікерів, які можуть відповісти вам, я думаю, на будь-яке питання. Дивлюсь, питань майже немає. Хотів поцікавитися, бо як на початку ми трішки щодо цього нагадали, для того, щоб поступити на вашу кафедру, на яку спеціальність потрібно піти? Спеціальність 113, прикладна математика, а освітня програма – інтелектуальний аналіз даних. Тож нотуйтеся собі, на яку саме спеціальність потрібно піти для того, щоб потрапити на кафедру КМАТ. Прикладна математика і інтелектуальний аналіз даних.
Наскільки я бачу, питань немає. Ну, добре. Ми, мабуть, дякуємо усім. Я дуже дякую всім, хто прийшли з абітурієнтів і їх батьків. Я їм бажаю успіхів, тиші, міру і здійснення всіх мрій. Я дякую нашим спікерам, тому що вони знайшли час, не вважаючи на те, що вони зараз працюють. У когось зараз 6 чи 7 ранку. От, дякую, дякую всім. І до зустрічі у нас на кафедрі. Так, підтримую пані Олену. Тож дякую за те, що ви доєдналися. Ми дуже сподіваємося, що ми відповіли на всі ключові питання, які у вас були. Якщо вони залишилися, нагадую, номери телефонів, які були вказані трішки раніше, ви можете за ними звернутися та не знайти відповідь. Ось їх зараз ще раз продублюю, для того, щоб у вас була така можливість, і ви можете їх записати та зателефонувати особисто. Тому якось то так. Тож, да. Дякую, що нас ще доєдналися. Сподіваємося, що у вас вийде усіх вступити, куди ви плануєте, та здобути ту освіту, на якої ви прагнете, і щоб розвиватися та дбати про своє майбутнє, розробляти якісь круті інноваційні проєкти. Дякую. Дякую. Дякую усім. Мира і тиші.